Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії голосувала за так званий закон Савченко, по якому термін перебування в ув'язненні зараховується день за два. Я хочу визнати перед усіма громадянами, голосування нашої фракції за цей закон – це була помилка. Ми зробили помилку, на жаль, у цьому парламенті багато робиться помилок. Я хочу вибачитися перед батьками дівчат, які були зґвалтовані тими насильниками, які вийшли по цьому закону. Я хочу вибачитися перед батьками дітей, які були вбиті тими, хто вийшов по цьому закону. Це велика помилка. З одного боку, є маса людей, які сидять незаконно. І ми маємо вирішувати цю проблему. Але ми не можемо випускати на волю убивць, гвалтівників, насильників. Понад 30 людей були вбиті злочинцями, які достроково вийшли на волю. Якби ми не проголосували цей закон, вони б сиділи в тюрмі, і більше 30 українців залишились би живі. 12 українських дівчат було зґвалтовано злочинцями, які достроково вийшли на волю. Ми маємо виправити сьогодні цю помилку. Убивці, гвалтівники мають сидіти в тюрмі, а не гвалтувати українців і вбивати українців. В сьогоднішніх умовах фактично бездії правоохоронної системи достроковий випуск на волю злочинців – це наша вина. Ми маємо її зараз виправити. Убивці і гвалтівники мають бути в тюрмі, а не на волі. Дякую.